У загальноосвітній школі номер 2 є кадетський корпус. Традиційно, наприкінці навчального року, вони спільно з кадетами УЗНА виїжджають на полігон до Великополовецького, де в них проходять військово-польові збори. Цього року збори триватимуть 4 дні, де вони навчатимуться та відпочиватимуть. Військово-польові збори вже вимагають і заняття тактикою, звичайно, там, де буде теорія бою, буде бойова стрільба, будуть кататися на бойовій техніці, там вони вивчати потроху, там і так далі. Тобто цікаво, дітям, хлопчакам, воно, це для них це красота, що такі умови. Я дуже вдячний нашим керівникам військової частини про те, що вони йдуть кожного року нам на зустріч. І не дарма. Ви знаєте, от цього року ми от випустили дітей. Щороку у нас дуже багато дітей поступають до військових інститутів, а вже років так 3 в правоохоронні органи. Тобто мова йде про прокуратуру, про слідчі органи там і так далі. І багато дітей. І цього року теж не виключені, у нас 7 дітей за направленнями поступають. Ми впевнені, що вони обов'язково стануть студентами, курсантами і обов'язково з них влучаться справжні фахівці. Знаєте, честь імею, як кажуть, да? Мені, щоб за державу не було обідно. От це саме головне. Кадети тут різного віку. І в цей раз поїдуть навіть 29 у лапках – новобранців. Цікаво, з яким настроєм їдуть кадети? Та чи пов'язують вони своє майбутнє зі Збройними силами, з життям військового? Я збираюся вступати до військового ліцею імені Івана Богуна, а потім, мабуть, на десантника в Житомир, або на морфлот в Одесу. Круто. А ти? Ну, як вийде, я ще не знаю. Не буду робити виводи наперед. Я з цим взводом вже 3-й рік, на 3-ті збори їду. Так що, отак. Скажіть, а своє будущее ви взагалі зв'язуєте з воєнною кар'єрою? Так, я в 95-ї аеромобільну бригаду збираюся. 3 травня кадети вирушили на полігон, а ми ще поцікавимось, як проходять військово-польові збори у майбутніх захисників вітчизни.